Хворих на коронавірус стає більше. Одинокі пенсіонери потребують допомоги та сварку через бюлетень влаштували в Олександрійській територіальній виборчій комісії. Про це і не тільки. Ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Відразу 44 хворих на коронавірус виявили на Кіровоградщині. Це рекордна кількість інфікованих за добу в області з початку пандемії. Найбільше людей, 26, захворіли в Олександрії. COVID-19 виявили також у працівників та учнів кількох навчальних закладів області. За останні 2 доби то було направлено 5 поданів до начальників управління освіти районних державних адміністрацій, міських адміністрацій, а також до регіональних комісій ТЕБ та НС щодо подальшого визначення припинення або дистанційне навчання закладів освіти. І сьогодні на протиепідемічні заходи тривають у 15 освітніх закладах. Пасажирський автобус згорів на трасі поблизу села Новомиколаївка у Новоукраїнському районі. Сталася пожежа близько 2 години дня 14 жовтня. Транспорт був якраз на маршруті Новоукраїнка-Глодоси. В результаті пожежі ніхто не постраждав. Чому загорівся автобус, з'ясовують фахівці. Силами вогнеборців о 13.25 пожежу було локалізовано та о 13.57 ліквідовано. На гасіння цієї пожежі залучались 4 чоловіка особового складу та 1 одиниця техніки 19-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Новоукраїнка. Без медичної допомоги патронатної служби залишились люди літнього віку у Кропивницькому. Припинила своє існування міська організація Товариства Червоного Хреста близько 2 років тому. Чому склалася така ситуація і як наразі отримують допомогу ті, хто її потребує? Ірина Вернигора дізнавалась. Близько 400 самотніх людей літнього віку в Кропивницькому залишились без медико-соціальної допомоги патронатних медсестер, яку надавали безкоштовно. Одна із них – 74-річна Раїса Галичкіна. Пенсіонерка каже, минуло понад рік, як за нею ніхто не доглядає, а через відсутність ніг пересуватись самостійно жінка не може. Болію сахарним діабетом, ракове заболівання і каліка – оце така. Ніхто до мене не приходить. Раніше Красний Крест був, приходили, а зараз дзвоню своєму врачу, а вона каже, що чим я вам поможу? І не приходить, і нічого. А що я должна робити? Ну що я должна робити? Ще й пролежні появилися. Я так страдаю, я так страдаю. Червоний Крест приходив, і уколи робили, і масаж робили. І помагали, а тепер ніхто не ходить. 5 років поспіль до пенсіонерки приходила патронатна медсестра Валентина Омельченко. У міській організації Червоного Хреста пропрацювала понад 15 років. На мене на обліку було більше 70 хворих. Зранку мій робочий день починався з того, що я йшла в поліклініку і брала в лікарів. У мене було 6 терапевтичних участків в поліклініці. Я йшла до лікарів і брала призначення. Врачі мені давали призначення. Потім я йшла на участок і виконувала призначення лікаря. От. Ну, так як фінансування немає, ми в 19-му році 8 місяців попрацювали безкоштовно, і потім праця наша закінчилася. Отак осталися люди без нашої допомоги. Товариство Червоного Хреста у місті існувало близько 150 років. 2 роки тому міська рада припинила фінансувати патронатну службу. Нині самотнім пенсіонерам допомагають волонтери обласної організації, говорить керівник Валерій Юрченко. Змушені були припинити діяльність, так як міська рада прийняла рішення, депутати міської ради, але керівництво міської ради, її міський голова, на жаль, цієї допомоги не надали. Ну і змушені люди працювали безкоштовно, але потім ми вже не могли це далі робити, тому що не виділені кошти, як можна працювати. Змушені були припинити цю діяльність. До речі, обласна організація вже весь час знаходить фінансові ресурси і фінансує обласна рада. І в нас фінансується, і міська рада Олександрії фінансує, і міська рада Знам'янки фінансує, але, на жаль, Кропивницькому міська рада нас обходить. В основному ми виходимо з ситуації за допомогою волонтерів. Ну, і це студенти, це викладачі шкіл, як правило.
Близько 3 років волонтеркою організації є Анжеліка Попова. Каже, сюди її запросив вчитель зі школи. Я учила в школі учитель по фізкультурі, работал здесь и сейчас работает. Он пригласил меня в эту организацию, мне понравилось, я здесь осталась. Мы раздаем продуктовые наборы, я помогаю развозить по квартирам, инвалидам, матерям-одиночкам. Мне хватает этого просто слова «спасибо». З удовольствием буду помогати далі. У міській раді кажуть, у серпні цього року на організацію Червоного Хреста виділили 50 тисяч гривень. Втім, кошти ще не надійшли. Відносно коштів мені невідомо. Ну, все пов'язано із наповнюваністю бюджету, тому що сьогодні, ви знаєте, що наповнюваність бюджету слабкий, тому що коронавірус. Ось, але впевнені в тому, що вони отримають ці кошти. Раїса Галичкіна все ж сподівається, патронатна служба у місті знову запрацює, і вона отримає таку необхідну їй допомогу медсестри. Ну що мені робити? Живим вже, я не піду на кладбище. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Затримали 22-річного кропивничанина, якого підозрюють у підриві автомобіля підприємця в обласному центрі. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка правоохоронці знайшли вибухову речовину. Нагадаю, подія сталася 9 вересня близько 3 години ночі на вулиці Архангельській у дворі багатоквартирного будинку. Тоді вибухнуло багажне відділення автомобіля «Chevrolet Aveo». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Під час обшуку в його домоволодінні вилучено тротил. Наразі громадянину повідомлено про підозру вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 194 – це умисне знищення або пошкодження майна, та частиною 1 статті 263 – незаконне поводження зі зброєю. За вказані дії особі загрожує покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Слідство у кримінальному провадженні триває. 14 мільйонів податків не сплатив керівник державного підприємства на Кіровоградщині. Впродовж 3 років він користувався земельними ділянками площею майже 5 тисяч гектарів. Але до контролюючого органу податкових декларацій сплати за землю не подав. Відтак, підприємство не сплатило до бюджету 14 мільйонів гривень. Через це керівник підприємства постане перед судом. Наразі досудове розслідування у даному кримінальному провадженні завершено. Керівнику державного підприємства інкримінується вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 212. Це ухилення від сплати податків, зборів, інших обов'язкових платежів, особливо у великому розмірі. За цей вид злочину станції статті передбачено покарання у вигляді штрафу від 15 тисяч до 25 тисяч неоподаткованих мінімів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Чергова сварка сталася в Олександрійській територіальній виборчій комісії. На цей раз через бюлетень. На засіданні члени комісії дізналися, що голова Валентина Вечірко уклала договір про друк бюлетенів без їх відома. Рішення ні з ким не погоджувала, навіть приховала назву підприємства та встигла перерахувати кошти з казначейського рахунку. Свій вчинок Вечірка пояснила тим, що голова комісії має право вкладати договори самостійно. Натомість члени комісії зазначили, щоб не допустити фальсифікації, такі рішення повинні прийматись колегіально. Вам не поступала ця пропозиція вам? Це ви зараз істерію кажете? Голова комісії має право вкладати договори самостійно. Ще раз, давайте вам зачитаю. Підприємство, виготовляючи виборчих бюлетенів, визначається територіальними виборчими комісіями. Хто така територіальна виборча комісія? Вечірка? Чи ми всі? 18 членів? Ми всі. Визначається. Ви кажете, не визначається. Якраз і написано пряме слово «визначається». Як вашому тлумаченню доділиться? Як комісія визначилась? Покажіть, як комісія визначилась? Нема у вас такого визначення. На сьогоднішній день комісія в більшості, ну трошки, більшість комісії трохи голосує, розумієте, за нічну особу. Давайте будемо дивитися правду. Як голосуєш? Так, так. Ну не так голосуєш, як треба. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра. А ви не перемикайте, бо далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби. Бережіть себе. Yeah.
Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Половина осені пройшла і може для когось не найкраща, але точно найяскравіша та тепліша. А якою вона буде надалі, зараз розповім. 16 жовтня на небі спостерігатимемо мінливу хмарність, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 18 до 23 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 8-13 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо вдень від 20 до 22 градусів вище нуля, вночі 9-11 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Найближча перспектива із похолоданням. Але ж яка осінь без дощів, туману та вітру? До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».